Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Сьогодні у Сарнах відбудеться презентація нової системи безпеки затриманих Custody Records. Це система електронної фіксації всіх дій, що відбуваються із затриманими в ізоляторах тимчасового тримання. ІТТ в Сарнах стало одним із пілотних закладів, де наразі впроваджується система безпеки затриманих. Більше про це дивіться у наших вечірніх випусках новин. Відсьогодні на Рівненщині розпочнуть штрафувати водіїв за перевищення швидкості. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко. Порушення на дорогах фіксуватимуть за допомогою приладу вимірювання швидкості ТРУКАМ. Якщо водій перевищить допустиму швидкість на 20 кілометрів, його штрафують на 255 гривень. Якщо перевищення становитиме більш як 50 кілометрів, ця сума подвоїться. Нагадаємо, прилади ТРУКАМ на дорогах Рівненщини патрульні поліцейські почали використовувати з 8 жовтня. На ваших екранах кадри, відзняті того дня на міжнародній трасі Київ-Чоп у селі Колоденка поблизу Рівного. До сьогодні водіїв, яких зупиняли за перевищення швидкості, лише попереджали. У Рівному відбувся міжконфесійний фестиваль-конкурс хорів «Під твою милість». Пройшов захід у Свято-Покровському соборі. В обласному центрі такий фестиваль організовують уперше. Участь у заході взяли 34 хори, переважно із Західної України. За словами ініціатора фестивалю, парафіянина Покровського собору Євгена Римчука, переможці отримають грошові премії, які пожертвували на фестиваль меценати. Запросили всі хорові колективи нашої області, всіх конфесій, православних, греко-католиків, автокефальних, московський патріархат. Цей фестиваль, власне, він є таким символічним до того, що ми єдиним серцем, єдиними устами звертаємося до Матері Божої про її захист для нашої країни. Цей фестиваль і являє нашу єдність, християн на Рівненщині. Власноруч написану ікону презентував рівнянам іконописець Андрій Цимко. Вона має назву «Рівненська покрова». Показ відбувся в галереї «Євроарт» у рамках проєкту «Ікона відкрита». Розмір рівненської покрови 35 на 38 сантиметрів. Написана вона на дошці з липи технікою «Гризаїль». У центрі ікони Богородиця, яка святим омофором накриває атрибути міста. Серед них свято Воскресенський собор, герб міста та образ Георгія Змієборця. Побачити ікону «Рівненська покрова» можна в галереї «Євроарт» арт до кінця місяця. Я свого роду зробив такий невеликий сюжет, який конкретно говорить про те, що сам цей образ, він є безпосередньо тим образом, в принципі, який хочуть бачити рівнян в основному. Я говорю за тих людей, які долучалися, з якими я спілкувався. Тобто, в основному це були спеціалісти в різних галузях, там, чи мистецтва, чи науки, чи там іншої будь-якої діяльності. Легкоатлетка Світлана Жульжик виборола 6-те місце на юнацьких Олімпійських іграх у Буенос-Айресі. Такий результат 15-річна костопільчанка здобула за результатами двох етапів змагань на дистанції 800 метрів. Нагадаємо, у п'ятницю на літніх юнацьких Олімпійських іграх рівнянин Дмитро Гонта завоював бронзову медаль у стрільбі з пістолета на дистанції 10 метрів. І це поки що все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30, а після прогнозу погоди знову зустрічаєте Оксану Жужельську та Івана Трофимчука. Побачимося.